Чисто случайно вчора. Не хотів я. Спеціально не участвував у большому турнірі, спеціально не участвував у рибальській битві. Не хотів я відкривати новий водойом. Ну, чисто случайно. Нажав кнопочку «Улучшить голубой хірург» і вуаля, Каліфорнія відкрита. Так що завжди слідіть за своїми очками, якщо не хочете відкривати новий водойом. Так, отільки риб. І зараз хотів відкрити клановий бустер. І зараз подивимося, стільки ж. Стільки дадуть іменно нових риб туди на нову локацію. Так. Тут розробники сообщення всім присилали ерунду якусь. Так, заходимо в клан і відкриваємо. Дивимося. Як бачимо, отлично. Уже даже є одна міфічна, три епічних риби. Так. Рідких і куча обичних. Так що клановий бустер дуже сильно допомагає на нових локаціях. Так, єсть. Да, кстати. Молодці наші учасники. Особливо новий 29 уровень, 192 крючка. Я не знаю, як це треба було грати, щоб на такому уровні заробити 192 крючка. Звісно, молодець, 100%. Ну і нагадую також всім, хто грає, що тобто, якщо пачка 10 і 10, то тобто, іменно старатися заробити крючки особо не треба. Награда дається всім одна, тобто, якщо хто заробив даже ось один крючок, все одно получить ту саму награду, хто заробив 190 крючків. Так що дуже особо старатися не треба, тобто, по-любому завжди всі, ну, добивають крючки оці, тобто, пачка буде по-любому. Це поки що пачка 11 уровня, то да, там поки що ми її не беремо. Там, звісно, треба дуже всім постаратися. Так що про це теж не забуваємо. Так. Слідуюча локація у мене буде колись Байкал. Тоді Френду Дінорнія якась. Ну і з самого початку ігри я хотів дійти до 18-ї локації. Потеряний мір. Хочеться іменно перебачити там. Так, ну і дивимося тепер по самих рибах. Як бачимо, вже відкриті усі обичні. Почти всі рідкі. Ну і багатенько цих риб теж є вже. На Сейшели теж я відкрив недавно. Тут всі риби є, кроме легендарної. Так, ну що, всім спасибо за просмотр. Всім удачі і пока.